Бій в пам'ять великого боксера. Перший міжнародний відкритий турнір з боксу в пам'ять Рафаїла Городецького. Спортивний діяч був нашим земляком та починав свою кар'єру з Хмельницького. Пізніше очолив бокс у Київському спорткомітеті. Завдяки йому український бокс зробив значний крок вперед. У 2018 році Рафаїл Михайлович помер у віці 85 років. Ми вирішили провести цей турнір пам'яті одного з фундаторів хмельницького боксу, який прославив ім'я України на світовому та європейському рівнях. На першому турнірі беруть участь близько 90 спортсменів. Дві команди з Молдови, дві команди з Білорусі, команда Литви, Азербайджану, команда Румунії. На турнір США приїхав син Рафаїла Михайловича Олександр, який підтримав ідею проведення змагань в честь батька та долучився до організації заходу. Мені дуже приємно, що зараз проходить цей турнір. Це перший турнір, посвящений пам'яті Рафаїла Городецького. Я дуже сподіваюся, що ці турніри будуть щорічними. І коли такі турніри проводяться, він жив в нашій пам'яті. І настільки довго ми о ньому пам'ятаємо, настільки він жив в наших серцях. Також на захід запросили друга Рафаїла Михайловича, легендарного тренера братів Кличко Володимира Золотарьова. Він поділився своїм баченням розвитку боксу в Хмельницькому. У вас дуже хороший бокс. Два Чумакових, Андрій, короче, зробили бокс, здесь підняли бокс на вищий рівень. Мені подобається бокс. Бокс дуже хороший. Є і чемпіони світу, і чемпіони Європи, так що я їм бажаю успіху. У змаганнях брали участь спортсмени з різних областей України, а також гості з Білорусі, Литви та Молдови. Турнір проходив у всіх вікових категоріях – від юнаків до чоловіків та жінок. Спортсменки з-за кордону поділилися своїми враженнями від змагань. Я мастер спорта международного класса. Это для меня как промежуточные соревнования. Соревнования проходят на высшем уровне. Действительно, ребята молодцы. Вот даже с самых первых боев видно, что ребята подготовлены. Все приехали за медалями. Поэтому проходит на достаточно высоком уровне. Всегда турниры, которые проходят на Украине, они очень-очень высококвалифицированные и очень масштабные. Я считаю, то, что все здесь на высшем уровне, потому что действительно и питание, и проживание, и то, как встречают тебя украинцы, это очень приветливо, очень добродушно и очень приятно на самом деле. Турнір планують проводити щорічно, аби спортсмени та громадськість пам'ятала внесок великих діячів у спортивне життя краю.